На нестачі цукру вартістю 9 мільйонів гривень викрили керівника одного з підприємств Рівненської області. Слідчі прокуратури за цим фактом порушили кримінальну справу, яку відправили до суду. Під час слухань керівник підприємства свою вину визнав і відшкодував державі завдані збитки. Було встановлено нестачу цукру в кількості 3 тисячі тонн на суму 9 мільйонів 600 тисяч гривень. І що за мовну, розумієте, збитки, тут прямі збитки завдані державі. І якби нам хотілося максимально з цих строків, ми її закінчили, але було багато, напевно, все-таки перешкод. Тому що власником виступає, скажімо, аграрний фонд, він в Києві, всі головні структури в Києві, тобто всі основні слідчі дії необхідно було б проводити в Києві. Що саме головне, ну, теж хочеться, це, напевно, буде так, позитив для нас, що відшкодували в ході розслідування цієї кримінальної справи саме слідчим шляхом 9 мільйонів 600 тисяч гривень.